Панове, вітаю, знову переді мною така штука. В общем, давно з вами не бачилися, все тому, що я робив замовлення на замовлення. Це MCP та, ви зараз бачите, справа знизу, та EFIS. І зараз я хочу показати, щоб я там далі не казав, це відеоінструкція підключення моїх джойстиків. Інструкцію на англійській мові у форматі PDF можете скачати в описі до відео. На прикладі готової роботи готового джойстика, то покажу, як ви можете її запустити. Щоб ви не думали, що я вам показую одне і те ж саме. Ось, дивіться, в мене є мій сетап готовий. Ось його оригінальний MCP, ось його EFIS, ось його оверхед я теж зібрав, і комп'ютер. Вони вже готові, я їх ще не налаштовував, тому що займався цими двома джойстиками, що ви тут бачите. Так, тепер підходимо до самого цікавого. Давайте я зараз відкрию на екранчику мануальчик, котрий я підготував. Мануальчик на англійській мові, але відео це на українській, тому я думаю буде, ну не цікаво, буде коротше нормально. І так, дивіться, у нас є MCP, шнурочок, бачите, підписаний MCP, і є EFIS. Він складається з двох шнурків. Ось, і у нас є отакий от подовжувач 60 сантиметрів, можна, там є ще в Китаї, ну там, які хочете, можна замовити, є 1,5 метри подовжувач, це вже все-таки не дуже важливо. Що, давайте я його під'єднаю от сюди, щоб ви бачили, да, ви бачите, до речі, на задньому плані, що я його під'єдную. І давайте відкриємо мануальчик. Почитаємо, що там написано. Я буду з вами перевіряти заодно свій мануал. Разом з цим симулятором я відправляю ще файли. Ось вони. І давайте почитаємо. Що тут в мануалі написано? І так, контент мануалу. Це першочергове налаштування. Тобто, коли ви придбали джойстик, вам треба спочатку його читати. Everyday usage, як використовувати щодня, давайте зразу я покажу сторінка 8. Під час щоденного використання ви просто натискаєте, запускаєте симулятор, запускаєте MobiFlight, тикаєте сюди Run і все, полетіли, ви нічого не чіпаєте. Оце така буде у вас програма запуску, коли ви вже налаштуєте. Але ми зараз повертаємося до першочергового налаштування, я разом з вами пройду через всі ці кроки, що я тут на, ну, коротше, намалював і собі, і вам. Навіть отак от давайте трошки розтягну. Так, і третій розділ – це бекап. Це, я сподіваюся, що ви ніколи до цього не дійдете, і ми це не будемо взагалі читати. Також є відео на каналі «Путь Казуара». Давайте відкриємо разом з вами. Переходимо в відео, і тут є кілька відео. Я пояснюю за концепцію, показую загалом, як вони під'єднуються, джойстики, як їх бачить Windows. Також я там розповідаю декотрі цікаві факти, але зараз ми не про це, ми зараз чітко слідуємо по нашому мануальчику. Так, погнали. Першочергове налаштування. Пункт перший. Вставити девайс в панельку. Давайте, я не знаю, чи все разом будемо робити. Давайте зразу всі джойстики, мабуть, ставимо. Дивіться, я вставляю при вас. І там далі буде стосуватись картинка устройства принтера, тому я зразу відкрию це віконечко, щоб вам було видно. Давайте трошки його отак от нижче зробимо. Да. Пункт 2 – відкрити контроль панел. Давайте ми відкриємо контроль панел і будемо під'єднувати по одному джойстику. Так, один джойстик знайшовся на COM32, бачите, з'явився. І під'єднуємо тепер EFIS. Бачимо, з'явився. І ще один. Все, бачите, у мене все під'єдналось. Назва у них така і має бути CH340. Якщо у вас все виглядає точно так же, CH340, можете переходити зразу до пункту 3. Якщо ні, дивіться далі. Зазвичай Windows автоматично встановлює всі необхідні драйвера, але раптом це не сталося. Я пропоную в наступному кроці зробити це вручну. Драйвер ви можете встановити або з тієї папки, що я вам даю, де він тут знаходиться, ось він, CH340 драйвер, або самі знайти в інтернеті, або скачати з Google Drive, я от силочку даю, і там встановити. Коли ми встановили драйвера, то ми тут все побачили. Бачите, вони зараз ще трошки навіть налаштовуються.
Далі, пункт 3. Значить, є така програма FSUEPC. Вона передає і приймає декотрі параметри з симулятора. Значить, і я рекомендую її встановити. Вона не тяжка, вона нічого не навантажує, вона просто на фоні разом з симулятором працює. І вона може бути корисною. Я рекомендую її скачати, тому що я не впевнений, що вона використовується у Mobiflight. Ну, саме з цими налаштуваннями, що я скидую. Тим не менш, я кажу, скачайте. Все дуже просто. Переходите на сайт і скачуєте оце за першим посиланням FSUEPC. Воно там завантажується, і потім ви його встановлюєте в якусь папочку. У мене воно вже встановлено. Я його встановив. Куди я його встановив? Я його встановив в папку з симулятором, здається. Ось воно в мене є, FSUEPC7. Бачите? Разом в папці з симулятором воно в мене знаходиться. Далі. Далі, що я тут пишу? В тому, що воно запускається у фоні. От я тут скріншот показую. Ось так от воно в треї. Ця програмка запускається разом із симулятором автоматично. Все, встановили. Їдемо далі. Вам нічого там налаштовувати не треба, тільки встановити. Далі, пункт 4. Встановити Mobiflight. Mobiflight встановлюється з їхнього офіційного сайту. Переходимо. І тут натискаємо. А, тут я нажав і вже зразу запуск пішов. Бачите, вже файлик скачався. Встановлюємо Mobiflight. Mobiflight я встановив також в папку з симулятором. І там нічого такого, ніяких супер налаштувань немає. І давайте... Ви його встановили. Де мій мануал? Воно, бачите, не в новому. Встановили. Це пункт 4. Mobiflight. І далі ми вже можемо запускати симулятор. Що важливо, це запускати Mobiflight після того, як ви вже запустили симулятор. Можна й до, але краще після. Тому що ви побачите знизу, там будуть прикольчики, що воно під'єднується до симулятора. І запустити, і під'єднати джойстики до того, як ви запускаєте Mobiflight. Так, Mobiflight встановили, симулятор запустили. Давайте разом з вами запущу симулятор. Я його запускаю через Link, як він називається, Addon Linker. І ви побачите, що це FSUEPC зараз підвантажиться. Ви побачите іконочку. Я не знаю, чи воно на цьому екрані з'явиться, чи на іншому. Давайте на іншому екрані. Бачите, тут справа трей. Зараз я себе переберу. Отут я нажимаю. І якщо ви бачите іконочку... А куди вона ділася, ця іконочка? Так, ну чекаємо, має підвантажитися FSUEPC автоматично сам. Ось іконка вискочила зараз на іншому екрані, ви не побачите. Поки тут завантажується, дивіться, отут FSUEPC має завантажитись в треї. Бачите, ось воно FSUEPC. Вам тут нічого налаштовувати не треба, ви можете його закрити або показати. Якщо показати, то з'являється отаке віконечко. Зараз я покажу його. Ось, тут написано Welcome to FSUEPC, і тут можна від'єднатись, бачите, від цього. Ну, тут ще якісь функції, не знаю, чи важливі вони, чи ні. Ну, коротше. Я його закриваю, і воно залишається в мене в треї. Ось, справа знизу, FSUEPC, іконочка залишається. Тим часом ми повертаємося до симулятора, до нашого мануалу. Запускаємо Mobiflight. І ось таке окошко пусте ви маєте побачити. Модулі, оці три модуля, бачите, вони знайшлись. COM32, 29 і 30. Це ті модулі, що ми з вами бачили на вкладці «Устройства і принтери». І всім статус, як бачите, Microsoft Flight Simulator під'єдналась, FSUEPC статус під'єдналась, SimConnect, я не знаю, що це, мабуть, він під'єднається трошки пізніше. Давайте зачекаємо. Якщо під час першого запуску вилазить якась фігня, то ми просто нажимаємо «Cancel», «Пропустити». Тобто ми не натискаємо жодних там assign або якихось інших кнопок, чи оновлення якісь, воно нас не цікавить. Що ми робимо? Це запускаємо його так, як воно є, як воно пропонується. Ось такий екранчик ви бачите. Ось, він в мене такий же самий. Єдине, що у вас, мабуть, не буде оцього віконечка. Щоб воно було,
Я рекомендую вам встановити такі налаштування, як я здесь написав у мануалі. Щоб перейти до налаштувань, нажимаємо Extras Settings. І тут ви бачите ось ці налаштування. Я зробив скріншот, вставив сюди. І далі, після того, як ми застосували ці налаштування, у нас має появитися оця іконочка статусу знизу. Ось, бачите, я можу її розтягнути. Тут написано, що вона... О, бачите, у вас модуль, все нормально, воно все приконектилось. Тобто все, що треба, MobiFlight знайшов, все, що йому треба. І я думаю, що FS-UEPC теж обов'язково треба було скачувати, тому що тут є FS-UEPC статус. Їдемо далі. Налаштування, саме цікаве, вже керування, що дуже просто. Поки він запускається, давайте перейдемо сюди. Етап перший, файл open і відкриваємо файл. В випадку з цим джойстиком, що я зараз зробив на замовлення, нажимаю файл open. Відкриваєте папку, котру я надіслав. Я з кожним девайсом буду надсилати і надсилаю папки. Ось MobiFlight Files. І відкриваємо. Тут єдиний воно запропонує. Файл налаштувань відкрити. Формат MCC. Бачите, MobiFlight Connector Config. Нажимаємо відкрити. І у нас тут уже замість пустого з'явились налаштування. Inputs і Outputs. Можна переключатись між цими вкладками. Тут я про це і кажу. Лістаємо далі. Output і Input. Я поклацав, показав, що є. Далі невеличкі рекомендації. От ми зараз будемо переходити в симулятор. Спочатку давайте запустимо літак десь. Його встановимо в базілі. Ставимо Departure на 737, тому що налаштування у нас 737. І важливо перевірити, що ми файлик відкрили для 737 налаштування. А далі ми можемо перевірити, дивіться, вже отут в строке состояння, коли я буду щось крутити на джойстиках різних, буде змінюватись статус. Тобто так, навіть до запуску симулятора, можна перевірити, чи працює джойстик так, як він має працювати. Тобто, чи все налаштовано. Ну, можна не все перевіряти, можна декілька кнопочок просто нажати, просто щоб розуміти, що все працює, ну, як ми і планували. Бачимо, що все працює. Наразі це все ще не приконекшено до симулятора. Давайте повертаємося в симулятор. Натискаємо Ready to Fly. Так, зараз тут що написано? Рекомендації. Так, перевірити, що все вимкнуто. Дивіться, автопілоти вимкнені, все вимкнуто. І тут все дивиться вправо. Все, що треба. Да. Все, чітко. І інша рекомендація – це перевірити, як я вже сказав, що кнопочки нажимаються. Ну, бачимо, що і тут кнопочки нажимаються, тому все нормально. Тепер ми повертаємось в MobiFlight. І що написано? Пункт номер 9, найважливіший. Нажимаємо Run в MobiFlight. Відкриваємо MobiFlight, натискаємо отут оцю кнопочку Run. І має загорітись отут панелька. Дивіться, щоб ви її бачили добре. І, ну, тут нічого не загориться, але ви теж маєте бачити. Що ми бачимо в симуляторі, що ми очікуємо? Що зараз ми натиснемо Run, і оці параметри, вони з'являться на... давайте щось тут накрутимо, щоб не було пустоти. Так, і у нас автотротл, бачимо, включені, тому ми завчасно можемо синхронізувати з... синхронізувати з літаком, маємо нашу кабіну. Далі натискаємо тут Run, і бачите, у нас запустилась наша панелька. Із нового, що я зробив, це я зробив меншу яркість оцих всіх сигналів, і ви бачите, що на камеру видно, що воно світиться, проте воно не кидається в очі і не осліпляє. Тобто, ну, взагалі шикарно вийшло. Так, ну що ж, і давайте тепер подивимося, як саме цей пристрій працює, раз ми вже під'єднались. Огляд цього девайсу, точніше цих девайсів, їх роботи дивіться в окремому відео, посилання буде в описі, а також є відео, де я тестував свої джойстики, котрі я вперше зібрав, також в описі є ссылки, можете подивитись. А так як це більш відео-інструкція під'єднання моїх джойстиків до симулятора, то давайте продовжимо по мануальчику, що там до чого, може якісь цікаві моменти я підмічу. Так, ну і щоб закінчити політ, значить, виходимо в
кудись там виходимо, заходимо в Біфлайт, натискаємо стоп і ексіт, і все. На щастя, все це, що ми робили до цього, треба робити лише один раз, як тільки ви вперше підключаєте джойстики. Надалі ви працюєте тільки з Mobiflight'ом, і зараз я покажу кілька основних степів, і в мануалі це розділ 2, можете туди також підглядати. Але все дуже просто. Спочатку ми просто підключаємо USB наше до комп'ютера, далі запускаємо симулятор, коли симулятор запустився, запускаємо Mobiflight, і в Mobiflight'і просто натискаємо кнопочку Run. І, в принципі, все. І вуаля, ми в симуляторі, все працює, як потрібно працювати. Так, ну що, із такою шикарною якістю завершуємо це відео. І у наступних відео я покажу, як редагувати оці файли налаштувань. Тобто ви зможете джойстики налаштовувати, як ви захочете. В принципі, там тільки вашою фантазією все обмежено буде. І що ще покажу, не знаю. До зустрічі.